Обстановка у північної східні, східній операційних зонах є складною. Ворог не полишає намірів прорвати нашу оборону та вийти на адміністративні кордони Луганської та Донецької областей. У військовій та цивільній інфраструктурі наносяться ракетно-бомбові удари. Місто Харків перебуває у частковій облозі. По місту ворог цілить реактивними системами залпового вогню та ствольною артилерією. Містяни разом з комунальними службами усовують наслідки ворожих обстрілів. Наші оборонці підвищують свої спроможності та завжди готові до дій. Ворог не пройде там, де один за всіх і всі за одного. Вся сила в нашій єдності. Країна велика і різноманітна держава. Це нормально, що кожному регіону притаманні свої особливості. Але коли у наші двері стукає біда, ми відкладаємо бік всі наші непорозуміння і разом захищаємо свою країну.